Йоу! З вами бліндорний мастер-шеф. Сьогодні буде дійсно крафтова кухня. Просто залишили всього по чуть-чуть, щоб не пропало. Бліндажний тако. І якщо ви подумали, що це все, то це не все. У мене є ще грибочки, які не мають пропасти. Тому 2 заправки, бо у нас один матюкливий кіндер не їсть гриби. До вашої уваги отака штука. Береш отак, клац. В режимі самообслуговування додаєш салатного двіжа. Ну і за бажанням сирочком. Щикс. Ого, ну це воно. Да. Да. Всім смачного!